нарешті запрацювали дитсадки. Від початку Великої війни з міркувань безпеки дошкільні навчальні заклади малеча у місті не відвідувала. І от після понад року вимушених канікул у садках знову гамірно. Хоча поки що роботу відновили не всі навчальні заклади, їхню кількість планують збільшувати. Що для цього необхідно і як минув перший робочий день у криворізьких садочках, знає Олена Мендалюк. Взяли всі праву ручку, права ручка. Поклали. Поряд беремо іще меншого кольору. Вперше від початку Великої російсько-української війни малеча Кривого Рогу повернулася до дитячих садків. Вихователька Вікторія веде малечу молодшу групу дітлахам до 5 років. Розповідає, від ранку вони вже і набешкотувалися, і наспілкувалися, і награлися. Вони зайшли, побачили свої шкафчики. Деякі вже забули, деякі пам'ятали і бігли до шкафчиків, тому що це ж все їхнє. Потім, як вони зайшли в групу, то вони теж, це ж їхні іграшки. Іграшки засумували, так, без них. Та що не забули точно, то це один одного. Діти сумували за своїми друзями. Мене тільки Матвієнка любить. Більше року тут не чули дитячого сміху. Нині ж у стінах дошкільного закладу знову вирує життя. Діти грають і навчаються. Літочка, як літочки, листочок дали сочка. Щойно на Дніпропетровщині покращилась безпекова ситуація. У Кривому Розі серед батьків провели опитування, чи повертатися до роботи офлайн. Відповідь однозначна – так. Але за умови у садочках обов'язково має бути укриття. Наш садочок розрахований на 91 дитину, а згідно того, що у нас укриття на 50 місць, і дітей ми змогли, згідно заяв, прийняти 35 чоловік. На сьогоднішній день у нас 29 дітей. І ці діти будуть відвідувати повний робочий день, 9-годинне перебування. Укриття у цьому дошкільному закладі облаштували згідно з усіма вимогами. Майже з нуля зробили вентиляцію, санвузол та ігрову кімнату. Це для медичної сестри, якщо необхідно надання першої медичної допомоги. Зробили туалетну кімнату, умивальник обов'язково і світло. Можу сказати, що в більшості дитячих садочків побудовано з нуля майже. Тому що ніколи цього, раніше ніколи цього не було, тому майже в кожному побудовано з нуля. І зараз будується далі. Від 17 квітня дітлахів приймають понад 20 дитсадків Кривого Рогу. Запрацювали так звані експериментальні групи. І на цьому влада обіцяє не зупинятися. На кінець травня 42 садочки. І за літо буде ще десь до 63-64 садочків доведена кількість. Проводиться дуже велика робота разом з ДСНС, тому що це фактично треба зробити нові укриття за усіма стандартами. Облаштовують укриття в дитсадках за рахунок міського бюджету. І щойно сховище перевірять фахівці, дітей повертатимуть до навчання офлайн. За більше рік вимушеного простою вдалося зберегти й педагогічний колектив. За той рік, що навчальні заклади не працювали, повністю збережено педагогічний склад, всі отримували зарплату. Зараз потихеньку, грамотно, з урахуванням всіх норм безпеки, що дуже важливо, переходимо в режим офлайн. А вже з 1 вересня у Кривому Розі планують відкрити свої двері для учнів і 100 шкіл. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.